поспілкуватись на тему різновидів добрив та їх використання. Давай тепер поговоримо про те, як правильно підібрати добрива для різних культур з точки зору потреб цієї культури, напевно, і основних елементів, тобто азот, фосфор і калій. Так, давай, ну так тоді в більш загальному. Так, це дуже загальне питання, тут можна довго якщо ми говорити. Будемо там по культурах, по всьому цьому говорити, то ми там зараз тут там, дня не вистачить про це. Кожен з цих елементів беремо зараз, починаємо з НПК, та? Азот, фосфор, калій. Кожен з цих елементів засвоюється на певній стадії розвитку рослини. Відповідно, добриво має відповідати тому сезону, в якому ви його вносите. Якщо ви хочете вносити добриво тільки раз там, чи два рази, воно має бути більш універсалізоване. Якщо вносити кілька разів, воно може бути, ну, якби відрізнятися за складом. Формула, ну, така, якщо вже дуже загальна, така дуже проста, вона складається з такої, що навесні, коли розвивається більше коренева система, нам потрібен фосфор і в меншій мірі калій для того, щоб витримувати пониження температур. Далі, коли рослина інтенсивно нарощує над листкову масу, там, та, надземну масу, нам потрібен азот в більшій мірі і в меншій мірі фосфор і калій. І на осінь, коли рослина готується до зими, нам в більшій мірі потрібен калій, в меншій мірі фосфор і зовсім мало азоту для того, щоб рослина підготувалася до зими, тому що калій зв'язаний з формуванням цукрів. От фосфору потрібно трошки ще на осінь, тому що теж продовжує рости коренева система. А азот потрібен тільки для того, що фосфор і калій, вони без азоту і не засвоюються, в принципі. Одразу ж давай зачепимо це питання стосовно азоту восени. Ну, я повірю, що азот восени – це категорично погано, його взагалі не потрібно вносити. Тобто, що ти скажеш стосовно, власне, застосування азоту, доз азоту восени, саме восени? Ну, азот рослиною засвоюється завжди. Це є основний елемент жилення, плюс він є синергістом для засвоєння маси мікроелементів, мезоелементів і так далі. Тому навіть якщо ви думаєте, що рослина там, от ви не дали азоту восени, і рослина цього азоту не засвоює, це неправда, тому що він є в ґрунті, він завжди буде там. І якщо ви хочете, щоб рослина правильно і нормально засвоїла фосфор і калій, цього азоту трохи потрібно. Все-таки можна і додати його ще й додатково. Бо, ну, інакше спрацює, не знаю, нам треба може раніше про це поговорити, бочка Лібіха. Є таке поняття, та, коли якщо якогось елементу живлення не вистачає, то ви скільки би не додавали там фосфору, чи калію, чи будь-чого, через ту цю недостачу ви не зможете наповнити цю бочку. Ну, відоме поняття. Так. Тому азот потрібен, він потрібен в значно меншій мірі. Фосфор і калій мають переважати, калій більше, тому що калій якраз, крім того, що він відіграє важливу роль в запасанні цукрів, він ще сприяє одеревінінню так, рослин. Як знати, ну, тобто пропорції зараз там я не знаю, що доцільно взагалі говорити, тому що для різних рослин вони різні. Думаю, це дифференційовано. Якщо ми, давай, якщо ми скажемо про азот восени, бо це дуже таке болюче питання для багатьох-багатьох клієнтів наших, які рекомендації по азоту конкретно восени, якщо взяти формулу, якісь плюс-мінус універсальні формули азот, фосфор, калій, що ти можеш сказати стосовно там багаторічних насаджень чагарнику, якогось там листяного, хвойного, можна, наприклад, лухини тої самої. І стосовно газону, тобто газон окреме. Окремо, газон це ще окрема, окрема тема, так, річ, але що газон продовжує рости постійно. Осінь, та, осінь в нього наступає дуже пізно. Ну, тобто приблизні формуляції, вони десь такі, що в співвідношенні дуже, дуже класний це моноамоній фосфат, наприклад. Тобто там десь порядка тоді виходить 5 азоту і там фосфору під 50. Там, от, наприклад, це, цього вже буде достатньо для того, щоб. Ну, в мономоні фосфату немає калію. Та? Тому, якщо, що, ну, якщо ми говоримо. Ну, калію, про, наприклад, там просто взагалі в загальній формуляції би треба було зменшувати, тому що фосфору аж настільки багато не потрібно. Ну, я маю на увазі, от якщо азот, фосфор, там амоній фосфат це
більше для весняного внесення, коли нам потрібно, то знову ж таки, нам не потрібно багато азоту, щоб рослини не стартували швидко надземною частиною і не попадали під зворотні приморозки, але разом з тим нам потрібно, щоб почав рухатися корінь, тому що земля прогрівається, нам потрібно, щоб він розвивався, нам потрібно багато фосфору. От моноамоній фосфат, тобто формуляція там 5, якщо в комплексних добривах 7 на 50, на 40, там може бути от таких от, вона досить гарно працює. Якщо вже для осені, то там гарно підходить там монокалій фосфат. Тобто там буде зворотня, там буде ну, досить багато калію відносно там, я так зразу не пригадаю, 25, наприклад, на 50. Тобто 25 калію, там 52 там, фосфору, але знову ж таки, ну, калій можна ще довносити там в вигляді сульфату калію, щоб калію було переважаюче. Так, якщо осіння добрива, формуляція по НПК, це, наприклад, там 7-9-38. Так, от це добриво, яке більше використовується восени. Якщо добриво, яке використовується весною, то це буде там, наприклад, 5-20-19, там от є такі якісь там от ці, тобто що коли і калію, і фосфору є багато, азоту там цей, да? Ну і звичайно, що якщо в нас є там середина, тобто активний ріст рослин, то азоту має бути там побільше. Ну, знову ж таки, для різних рослин по-різному, як вони там розвиваються, як вони споживають азот, але тоді вже азот там він підіймається. 15-20 там є якби такі форми. Ну, по азоту. Ще дуже поширене питання від клієнтів, яким чином визначити по рослині, чого їй бракує. Для того, щоб можна було їй цього дати. Це теж тема, я розумію, на цілий день. Але якщо дуже коротко взяти там певні недостачі, так, умовно, авітамінози, в лапках, яким чином їх просто ідентифікувати на око, тому що більшість на око це робить, і, відповідно, яким чином реагувати? Ну, на око це науковий метод, насправді. Я розумію. Ти пам'ятаєш, так? Тому, ну, основне, якби, з чого взагалі треба починати? Треба починати для себе розуміти культуру. Тобто, якщо ти знаєш, як приблизно культура має себе поводити, тобто, наскільки має рости, тобі в око будуть попадатися, ну, відхилення, так? Щодо основних відхилень. Якщо ми знаємо, що лохина у нас має давати приріст там, від 80 до 1,20 м однорічних пагонів, і якщо вона дає вам 20 см, ну, це значить, що щось пішло не так. Та? Тобто перше це є, якщо рослина не розвивається відносно своїх фізіологічних особливостей. Інтенсивність розвитку і росту. Тобто інтенсивність росту. І воно, до речі, може бути відхилене як в одну, так і в іншу сторону. Тобто вона може як і не рости, так і просто рости, ну, скажено. Там, якщо це там стосується дерев, то там завелика... ну, велике утворення там, так званих жирових пагонів, там, коли їх дуже багато утворюється, значить там переліміт азоту. От, або, ну, тобто перше це є там загальний вигляд і відхилення від фізіологічних особливостей рослини. Другий такий основний це, звичайно, там ціла система хлорозів, які розвиваються в рослин. Хлороз це є зміна природнього кольору листка. В залежності від того, якого елементу не вистачає, ці хлорози будуть різними. Ну, якщо там брати так грубо, наприклад, лохину, там я найбільше в цьому орієнтуюся, то якщо у вас є недостача там заліза, листок він буде просто бліднішати в сторону білого, а якщо недостача магнію, то він буде змінювати кольор в сторону червоного. Якби, та? Якщо це недостача взагалі комплексного живлення, то там буде такий бордовий колір. Тобто от хлорози – це є зміна природнього кольору листків. В інтернеті є достатньо табличок хлорозів. Власне, так, тобто можна... тут якщо по кожному культурі, тому що я не знаю, як себе поводить виноград, там, чи якби це, але це є зміна. Тобто якщо так загалом, то якщо листок має неприродний колір, притаманний там, для певного цього от, сезону, то вже це є там, сигналом для того, щоб подивитися, вже більш точно це дослідити. Да? В певних
в деяких штуках, коли, ну, наприклад, недостача кальцію, деколи можеш і форму листка міняти, так? Коли неприродньої форми листок. Ну, правда, тут вже складніше, тому що форму листка міняють шкідники. Тому, ну, але це в будь-якому випадку тривога, зірвати листок, подивитися під лупою, там, чи викласти в інтернет, сказати, там, людоньки, поможіть. Ну, це вже якби є причиною. Так. Скажи, будь ласка, як кислотність ґрунту, теж поширене питання, кислотність ґрунту, кислотність води впливає, ну і інші там умови, так, в які ми вносимо добрива, впливають на засвоєння тих добрив, розчинність добрив. В загальному, які принципи, підходи ми повинні застосовувати під час внесення і на що ми повинні зважати? Ну так, ну впливає, звичайно, напряму, тому що живлення – це і хімія, і кислотність якраз буде впливати на те, чи будуть розчинятися певні солі, чи не будуть розчинятися. Рослина споживає добрива тільки в розчиненому стані. Так? Тобто, якщо в нас є там зміна умов і якась сіль є нерозчинною, мало води там, чи не той pH і так далі, рослина її не засвоїть. Тобто це є там, ну, не знаю, більшою мірою міф, коли там рослини видобувають важкодоступні, ну, там, нерозчинні форми. Такого, ну, якби, переважно не буває. Це може робити ґрунтова флора. Та рослина цього, ну, немає в неї таких механізмів, що вона там камні їла. Зрозуміло. Тобто тут варто зазначити, що перш ніж просто вносити якісь добрива, все ж таки треба розуміти, в що ми їх вносимо і як ми це робимо. Ну, я так, коли ми спілкуємося там взагалі з... Ну, тому що багато є там людей, які займаються вирощуванням, там, напівпрофесійним і цим. І взагалі перше, що потрібно робити, це треба робити аналіз ґрунту. І його треба постійно робити, тому що навіть люди, які там при закладці плантації зробили аналіз ґрунту, сказали, да він в мене от кислий, все нормально. Потім кілька років вони, по-перше, поміняли умови водопостачання цього ґрунту, да? Добрива вносили і так далі. І потім кажуть, ну, щось не росте, щось сталося. Я кажу, ну, на око, що розкислений ґрунт. Да ні, не може бути, я там 5 років назад робив аналіз, він кислий в мене. Робимо там повторний, а він вже там до нейтрального ближче. Тому аналіз ґрунту, він постійно буде показувати, як змінюється. Тому що добрива при постійному внесенні, вони теж міняють фізіологічні властивості ґрунту. Та? І фізичні властивості ґрунту міняють. От. Да, дуже, дуже залежить. Взагалі, якщо говорити про багаторічні насадження, то вони в основному є схильними до слабокислих реакцій ґрунту, так? Крім горіхових. Горіхові – це нейтральна, навіть там слабколужна. Ну, теж з тим переборщувати не потрібно, бо якби це. Але переважно, якщо ми говоримо про ягідні культури, це все є вихідці з лісів. Ліси – це є процеси підзолення в ґрунтах, і це є завжди кисла реакція, слабокисла реакція ґрунту. Або такі культури, там, як вересові, до яких і лохина відноситься, там, та, то вони, навпаки, там, вони взагалі вимагають там, такої кислої реакції, тому що ростуть на болотах, де якраз є там, процеси оторфовування ґрунтів, там кислотність значно нижча. Тому це важливо. Там. Так, ну і останнє питання на сьогодні. Скажи, будь ласка, чи можна вносити добрива з різними пестицидами, там з сіркою задають питання, з гербіцидами, з якимись іншими препаратами? Значить, давай розіб'ємо це питання, так? Окремо зразу почнемо з сіркою. Сірку я взагалі не рекомендую вносити під рослини. Якщо у вас стоїть питання закислити ґрунт, то сірку ви можете використовувати за півроку до висадки рослини.
вносити її в... Це пов'язано просто взагалі з самою фізіологією, як ця сірка працює. Я думаю, цієї теми ми торкнемося в окремому ролику про підживлення лохини. Це дуже цікаве питання. Безвідносно, навіть якщо не під лохину, взагалі сірка – це елемент, який вноситься за півроку до висадки рослин. Тобто це сірка – це для стадії підготовки ґрунту. Все. Тобто, якщо у нас вже висаджена рослина і нам в нас стоїть задача підкислювати ґрунт, для цього є інші, ці, інші елементи, ну, інші механізми. Далі, як добрива вносити взагалі між собою? Ну, найпростіше це просто взяти комплексні добрива, і там, де аналітичні хіміки великих виробництв за вас подумали, що з чим скомпонувати, і так їх і вносити. Ну, готові комплекси. Да, готові комплекси. Угу. Так? Якщо вже стоїть питання там прям, що щось з чимось змішати, ну, можна відкривати підручник аналітичної хімії, от, можна на хлопський розум просто між собою змішати і подивитися, чи воно не буде осад опадати. Ну, реально так і роблять досить багато. Тобто навіть там серйозні фірми, типу там, ну, великих там виробників, вони говорять там, значить, це можна змішувати з цим, це з цим, це з цим, але перед приготуванням бакової суміші, будь ласка, зробіть тестовий зразочок, поставте і хай він постоїть у вас. Ну, від цього ніхто не дівається. Тому що насправді з дуже різною, сама вода дуже відрізняється, так? І якби як вона вплине на суміш, якби цих. Так, добрива. Те ж саме стосується, ну, гербіциди взагалі не варто там з гербіцидами мішати нічого, крім однієї елементу, ми зараз цього торкнемося. З іншими пестицидами так можна, є там рекомендації виробників, вони в основному між собою не конфліктують, якщо немає певних застережень окремих, так? Тому що пестициди, там, чи це є фунгіциди, чи інсектициди, це дуже різні групи речовин, зовсім різної хімічної природи і так далі. Якісь там взаємодіють, якісь не взаємодіють. Є основне, одне таке правило загальне, яке говорить про те, що якщо ви використовуєте там фунгіцид, інсектицид, то для, особливо це стосується системних препаратів, які мусять проникнути в рослину і працювати якби всередині рослини, то вам знову ж таки стоїть задача збільшити проникнення кутикули листка. І це прекрасно робить сечовина, карбамід. Це є, якби, от, тому навіть використання гербіциду можна додати просто трошки карбаміду, хоча б здавалося, там ми хочемо вбити бур'ян, а даємо йому оживлення. Таке це якраз буде провокацією для того, щоб він відкрив якби, та своє поглинання. Кутикула збільшує поглинання, разом з карбамідом він отримує там більшу дозу гербіциду і набагато краще працює. Те ж саме стосується всіх фунгіцидів там, і інсектицидів системних. Якщо ви хочете кращого засвоєння, то потрібно, ну, можна додати карбаміду. Взагалі, в ідеалі, для покращення споживання, тому що, знову ж таки, фізіологічна реакція всіх переважно препаратів є слабкокислою. В наших умовах дуже часто вода є або нейтральною, або навіть трохи саболужною. Тому взагалі бажано кондиціонувати воду. І є спеціальні кондиціонери води, які, крім функції підкислення, вони ще забирають надлишок карбонатів тих самих там, та? Надлишок кальцію, який може екранувати або зв'язувати деякі активні речовини. Ну, тобто, ми застосовуємо, наприклад, кондиціонери води, це оправдано. Тому що це, по-перше, дозволяє зменшувати дози пестицидів, що зараз дуже важливо є. Да? І, по-друге, ефективність, піднімає ефективність, вони просто працюють. Зрозуміло. Добре, Ігор, дякую. В наступних роликах ми з тобою поговоримо більш детально про різні культури, використання тих добрив на різних культурах, порівняння різних вже конкретно типів добрив чи брендів. Так? До нових зустрічей. Дякую за увагу. До бачення.